Bet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, зараз з'являється на наших екранах. І от про цю тактику і не тільки будемо і говорити. Ілля, вітаю, раді бачити, слава Україні. Вітаю, Іро, навзаєм, героям слава. Про ситуацію на Куп'янському напрямку, чи дійсно ворог ставить перед собою теж там такі цілі взяти до холодів, чи продовжує тактику м'ясних штурмів, і які ще тенденції, старі, нові ви б відмітили у діях російських окупаційних військ на Лимано-Куп'янському напрямку? Так, зараз ворог продовжує наступальні дії, зокрема на Куп'янському напрямку. Вчора було відбито 15 атак, на Лиманському не зафіксовано жодної. Ворог продовжує використовувати ту ж саму тактику, такі ж самі колони, як це ми бачили ще 24 лютого на початку повномасштабного вторгнення. Застосовуються ті ж самі м'ясні штурми, переважно використовуються для цього підрозділи «Шторм» та «Шторм Z», зеки, які посилаються на випробовування мінних загороджень, інженерних загороджень, також розвідування наших вогневих позицій, кулеметних, перевіряють роботу нашої артилерії, як ми будемо реагувати на їх атаки, а потім уже намагаються при підтримці великих мас і важкої броньованої техніки, також і кадрового свого складу, намагаються штурмувати наші позиції. Так, у них там багато сил, їм вдалося закумулювати ті 15-17 рот, які вони збирали у період такого тимчасового затишля напередодні. Зараз ці роти застосовуються, але варто відзначити, що ми вже говоримо про роти, а не про батальйонно-тактичні групи, наприклад, які раніше були. Тобто кількість їх значно зменшується і продовжиться зменшуватись і надалі. Зараз там, наприклад, завчора активізувалася саме от перша танкова армія, також шоста армія, 20-ту поки що не видно. Ймовірно, з-за того, що вони отримали добрячу відсіч та продовжують зараз відновлювати свої зусилля. Але інтенсивність бойових дій залишається високою. Наприклад, завчора нам вдалося ліквідувати вбитими та пораненими 311 окупантів. Ну, приблизно це пів батальйону зазнали того чи іного ураження. Хтось взагалі знищений, а хтось отримав каліцтва та серйозні поранення. Проте інтенсивність залишається високою. 710 разів обстрілювали наші позиції, використовують дуже потужно міномети. Понад 370 разів ворог гатив з різних таких засобів ведення вогню, використовує також танки, броньовану техніку, БМП, БТРи та безпілотні літальні апарати різного типу, зокрема використовує також і скіди, і дрони камікадзе, і FPV-дрони в нього є. Активно застосовується авіація, це переважно так звані ці Су-35, Су-25, також використовує і Су-34. Це бомбардувальники для нанесення саме ударів керованими авіабомбами. Вчора дуже бачили гарний результат нашої 25-ї повітряно-десантної бригади, яка збила гелікоптер Мі-8, втратив пильність екіпаж цього ворожого борту, залетів все ж таки в зону ураження. І, як я казав, навіть наші воїни вже настільки мужні, що навіть в такій щільності вони мають досвід і знають, як користуватися ПЗРК, аби влучно використати та влупити по цьому гелікоптеру. Ось ми бачимо, як він чудово палає. Весь екіпаж загинув і борт було знищено. Ну, нехай більше продовжують залітати так, втрачати пильність, ми знаємо, що робити, коли вони підлітають до нас. Крім того, 28 зразків озброєння військової техніки ми знищили, це і 8 танків, це тип 70 Т-72. Досить багато у них цього зразку, вони наштампували. Поряд з тим бачимо і знищення і 8 бойових броньованих машин, серед яких 4 БМП-1. Це стара радянська техніка, вони там раніше заявляли, що у них взагалі вона знята з озброєння, там відправлена на консервацію, на склади, переважно зараз використовують БМП-2, БМП-3 також. Але цих зразків стає дедалі менше, їм доводиться розпаковувати ці склади, знімати зі зберігання, там приводити до бойової готовності, що в принципі в них також досить складно виходить. Так само, як і з артилерійською технікою, оскільки зношення стволів, воно колосальне, оскільки при таких інтенсивних бойових діях така кількість снарядів, вона просто злизує нарізи стволів і, звичайно, що кучність, дальність, прицільність такої вогневого впливу, такої боротьби, вона залишається невисокою. Поряд з тим, знищили цікаву станцію РЕБ, поле 21, вона призначена для придушення саме супутникового зв'язку, тобто мала вплив на наші старлінки. Ну і, звичайно, що створювали різні завади для передачі радіозв'язку нашим військовослужбовцям. Продовжують акцентувати увагу, зокрема, от за минулу добу зараз в центрі уваги в них два населених пункти – це Синьківка та Іванівка. Ну, але це не значить, що, наприклад, Серебрянське лісництво там виключилось. Просто зараз, за минулу добу, вони от
відчувають, напевно, чи думають, що в них вдасться сконцентруватися саме на цих, тому що наступ – це дуже важкий такий вид бою. Він вимагає багато зусиль, зокрема, і живої сили, і багато снарядів, вогневої підтримки. Тому, судячи з усього, що їм важко наступати зразу там і на інших напрямках, вони зараз акцентувались саме на цих двох. А коли більше йде активність їхня вночі, вдень, і з чим це пов'язано? Ну, по-різному, звичайно, що вони намагаються під покривом ночі пробратися своїми різними роздробленими групами. Зараз вони намагаються шукати різні форми, наприклад, відправляють невеликі групи, оскільки, звичайно, що їх важче вразити, аніж там групу з 30 осіб, цих 5 осіб потрібно помітити, потрапити, провести влучне вогневе ураження. Вони намагаються використовувати от і тумани, і дощі, і от зараз опади, сніг почнеться, оскільки в таких умовах не працюють БПЛА, ну або працюють, але дуже складно. І звичайно, що вони навіть ці важкі умови намагаються використати, тому що їх інколи можуть не бачити, наприклад, наші очі. Але це не означає, що їх не бачать інші засоби, які в нас є. Це і тепловізори, і прилади нічного бачення. Є різні засоби спостереження, які фіксують їх переміщення. Звичайно, що дрони – це не єдине, чим ми слідкуємо за фронтом. Працює наша розвідка. Ми знаємо про їх плани, про їх наміри і слідковуємо переміщення. Тому вони намагаються і вночі просуватися, однак безуспішно. Ілля, що нам відомо про ситуацію на Бахмутському напрямку? Інститут вивчення війни і Генштаб говорить про те, що є там просування наших Збройних сил України і продовжуються наступальні дії. А які дії ворога там? Ну, дивіться, на півночі Бахмуту зараз ворог наступає, ми перебуваємо там в обороні, ворог намагається там стримувати наші війська і намагається розвивати контрнаступальні дії, аби не дати розвинути нам наступ. Однак на півдні маємо успіхи, ми вже закріпилися за залізною дорогою на півдні Бахмуту і продовжуємо і надалі звільняти наші землі. Сьогодні також мали успіхи в напрямку Горлівки на півдні і, ну, звичайно, що ворог намагається контратакувати, намагається відбивати втрачені положення. На це, звичайно, витрачаються також і сили, і час, аби не дати йому відбити, оскільки ворог має домінацію майже, ну, в принципі, і в авіації, і в техніці, в нього більше цього озброєння. Однак кількість не означає якість, оскільки цією зброєю потрібно вміти грамотно користуватися. Звичайно, бойовий досвід, який є у танкіста, який наш, наприклад, воює там 14-го року, і бойовий досвід там військового, якого набрали там по мобілізації, який там служив у 80-х роках, умовно кажучи, да, колись там на танку. Звичайно, що цей бойовий досвід різний. Тоді і, ну, якщо взагалі він був навіть просто досвід цей у керування танком, та і керування навіть цими самими підрозділами, оскільки це має бути злагоджена дія одразу всіх сил, родів та видів військ, оскільки один сам по собі підрозділ, він не може нести там тактичне якогось навантаження на фронт. А чи відомо про ту кількість російських окупаційних військ, яка зараз зосереджена навколо Бахмута і в місті? В місті зараз знаходиться понад 10 тисяч окупантів. Взагалі на Бахмутському понад 51 тисяча. Mm-hmm. Також він має на цьому напрямку більше 200 танків, незначне, там 210 десь приблизно, десь так. Трошки більше тисячі бойових броньованих машин, якщо ми кажемо про БМП, БТРи, там МТЛБ, Тигри. Ну, тобто вся техніка, яка використовується їм, це і інженерно-вибухові, різні, перепрошую, УР-77, наприклад, ці, які використовуються. Метеор, ураган. От. І також має 110 артилерійських систем та 107 реактивних систем залпового вогню різних типів. Він утримує на цьому напрямку. А оце 51 тисяча – це які представники якої армії, підрозділів, чи теж є там оці «Шторм-Зет» і «Зеки», яких зараз набирав уже міністр агресії Російської Федерації? Ну, «Шторм-Зет» це постійно, воно присутнє майже всюди, вони за рахунок їх компенсують свої втрати, тому що їх ніхто не рахує, їх не шкода. Тому, звичайно, що у них дуже жорстка репресивна машина всередині їхньої федерації. Вони набирають їх дуже просто. От дуже такий яскравий випадок, коли ми спілкувалися з одним із полонених поблизу Білогорівки, він нам розповідав, що двічі його зупиняла поліція за тонування скла, за третій раз його забрали, відправили в навчальний центр. Через два тижні він опинився вже на фронті і потрапив до нас в полон. Його весь підрозділ було знищено. Тобто в «Шторм-Зет» потрапити досить нескладно. Для цього, ну, переважно вони використовують різні такі, знаєте,
не центральні райони, тобто не Москва чи Санкт-Петербург, а використовують там, от, наприклад, 25-та армія, вона набрана там з Поволжя, Приуралля там і саме ну, інших районів центрального воєнного округу. Тому вони от зараз застосовують там таку тактику. Там є і парашутно-десантні підрозділи, але вони використовуються не за призначенням, вони використовуються просто як ну, елітна піхота, якщо можна так говорити. Потім у них є підрозділи так званих ЛДНР, яких вони набрали. Також є бойовий армійський резерв поблизу Бахмуту, там на півдні стоїть Ахмат, десь приблизно на ну, друга-третя лінія вони використовують. Виконують роль таких загороджувальних загонів. Ну і, в принципі, танкові підрозділи, які знаходяться в оцих окремих мотострілецьких бригадах, полках, вони також є, там підсилені вони артилерією, танками. Тобто ось десь приблизно такий склад. Ну, да, в них вимоги такі взагалі невисокі до всього, і до інших підрозділів, а до зеків так тим паче. Раз, два і вже й опинився там. Ілля, а наскільки в них перевага в авіації, враховуючи, що ми відпрацьовуємо по їхніх недопташках регулярно, чи все-таки це відчутно? Ну, так, перевага відчутна. На жаль, у ворога багато різних сил та засобів саме в авіації. От, наприклад, за позавчора він тричі використовував авіацію. Зараз ми бачимо тенденцію до збільшення 10 разів. На Лиманокуп'янському напрямку взагалі там постійно близько 20 авіаударів, буває навіть інколи і більше. Ну, звичайно, що вони розуміють те, що в них є більше авіації, вони використовують, намагаються використовувати це на свою користь. Проте ми бачимо, що коли все ж таки вони десь втрачають так пильність свою, вони залітають, то звичайно, що вони отримують по зубах. За ким перевага в артилерії? Чи можемо ми говорити, що в принципі в нас уже паритет в артилерійських дуелях та використанні і наявності в нас на озброєнні боєприпасів? Ну, про це говорити поки що складно, однак ми нівелюємо саме їх кількість якістю завдяки нашим партнерам, завдяки нашій високоточній зброї, ті, яку нам вже надали, це і Цезарь, і Панзергаубиці, і Краб, і Хаймарси, та різного типу боєприпаси. Звичайно, що вони використовують ще стару цю радянську тактику, по, наприклад, на взводний опорний пункт необхідно там витратити там 2000 боєприпасів, вони їх так само методично і вкладають. Проте необхідно зазначити, що вони не застосовують це прямо всюди, але лише на тих напрямках, де вони бачать перспективу, оскільки такий снарядний дефіцит у них відчутний також. І це вже немає такого, як це було, наприклад, ще там минулого року. Ворог намагається також використовувати і саме безпілотні літальні свої апарати. Наприклад, за минулу добу 28 FPV-дронів нам вдалося знищити, вони не долетіли, а ми знаємо, що такі FPV-дрони і якого лиха вони можуть наробити, якого лиха можуть завдати. Тобто, звичайно, що 28 – це досить велика цифра і досить потужна робота наших ПЗРКшників та підрозділів РЕК. І останнє питання наприкінці сьогоднішньої нашої розмови. Ілля, ну, тут бачимо, що, каже Путін, до холодів, до 31 грудня, він переставляє оці всі дати взяття і виходу на адмінкордони Донецької, Луганської областей вже більше, ніж я живу, років на землі. Чи правильно ми розуміємо, що без шансів у них і цього разу досягти цього придуманого, вигаданого Путіним дедлайну? Дивіться, тут треба вже зрозуміти, що Збройні Сили України – це найбільший такий breaking deadliner, так, в цій війні. І жодні ці дедлайни, вони ніколи, аніж гучні заяви такі, да, вони нічого під собою не мали. Звичайно, що ми маємо розуміти, що російська окупаційна армія, вона орієнтується на політичну доцільність в першу чергу. У них скоро вибори, їм необхідно показати гарну картинку, яких з перемог, яких, звичайно, що ніколи не буде завдяки мужності і героїзму наших захисників. І вони намагаються під це, звичайно, підтягнути. Ми вже чули там зупинити контрнаступ, проте контрнаступ продовжується, там вийти на адмінкордони там Луганської та Донецької області. Але всього цього не відбулося, і, звичайно, що не відбудеться. Наша головна задача – це зараз на Лиманському та Куп'янському напрямку – це сточувати наступальний потенціал противника, завдавати йому максимальних втрат, виснажувати його, оскільки наступ – це дуже важко, дуже складно, дуже енерго- і ресурсно-затратно. Ну і там, де ми зараз продовжуємо, необхідно далі рухатись і звільняти наші землі від ворогів. Віримо в ці ваші дії, довіряємо і дуже дякуємо за це, Ілля, і дякую за дякую це. Вам. Дякую за це включення і за вашу роботу. До наступних зустрічей. На все добре.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, якого ми цінуємо, часто вам цитуємо. Ось з ним і поговорили про ситуацію на українському фронті. Всі плани Путіна щодо якогось там взяття чогось. Ну, не буду казати, що він може взяти, бо ми в прямому ефірі, мало чи діти дивляться, але точно не Луганську і Донецьку області, як то він хотів.